За підсумками результатів ЗНО 2017 року з української мови та літератури, випускники міських шкіл у 28,4% підтверджують високий рівень навчальних досягнень. В той час, як серед випускників шкіл із сільської місцевості, такий показник становить лише 8%. Учні 8 класу Криницької сільської школи копають м'яча. Такий у них урок. І не фізкультури, а географії. Чи вчительки нема? У неї сьогодні день народження, і вона не змогла прийти, і ми просто помінялися. Ага. Отак, можна так сказати. І випадки в селах бувають ще дотепніші. Бродівський район, село Лютовисько. Четверо дітей. Реально урок. Почався пізніше, тільки тому, що діти разом з вчителькою побігли дивитися, як в сусідньому подвір'ї помер чоловік. Вони в другому класі читали по складах. Розсохацька школа стоїть в гірському селі Розсохач. Тут минулого року з 6 випускників четверо здали ЗНО з української мови менше, ніж на 120 балів. Чому така низька успішність? Питаємо вчителів. Там різні ситуації були, сімейні обставини. Вони від першого класу, батьки не приділяли їм уваги, хоч би ми тут що з ними робили. Ми ще повернемось до села Розсохач, а поки що переживаємо землетрус. По українській дорозі їдемо за гору. Село Козьова всього лише 13 кілометрів, а ми прямуємо добрих півгодини. А ось і наша ціль – школа. Вона минулого року стала опорною. Опорна школа з англійської HAPS, так звана материнська школа району. Навчає не менше 360 учнів. За реформою учні, починаючи з 5 класу, із своїх сільських шкіл переходять в опорну школу. Цей навчальний заклад мав би мати облаштовані класи професійних вчителів і надавати якісну освіту. Відповідно, неопорні сільські школи або понижують в ступені, або закривають. Власне, з метою рівного якісного доступу до освіти формується мережа опорних шкіл. Ми реально не можемо забезпечити якісне умови навчання всіх 1300 шкіл області. Ця школа отримала статус опорної ще минулого року. А тому і 800 тисяч гривень державних коштів на закупівлю обладнання. Директор розповідає, за ці гроші замовили мультимедійні дошки. Власне, тут ми замовили обладнання, це інтерактивна дошка, мультимедійний проєктор і ноутбук для вчителя, мультилабораторія, цифрова Ейнштейн для вчителя. А це у схронах кабінету фізики. Тут також очікують цифрового поповнення. У нас інтерактивна дошка, що цього всього не треба. Тобто лабораторну роботу буде можна безпосередньо зробити на лабораторію, безпосередньо через проєктор. Все набагато швидше і зручніше, і набагато, наприклад, швидше перегорнути слайд, ніж все написати знову. Опорні школи практикують змішані уроки. Що це таке, нам розповідає вчитель алгебри. Я думаю, що це така активна модель, яка дозволяє кожному учню, а особливо учням слабшим, себе проявити на такому уроці, де вчитель не є лектор, який 20 чи 30 хвилин говорить, а назаді вже учні починають шуміти. Іди, будь ласка. Так, слухаємо. У нас треба було розв'язати основне рівняння. Ми розв'язували щодо малюваний малюнок. Справді, другий і третій чвертях має знаходитися, другий і четвертій. Діти використовують елементи гри, комп'ютери і роботу в команді. Потім кожен захищає свій проект, а результати всі разом аналізують. Цей урок подобається, або до нього підходять нестандартно. І це є колективна група. Ми радимося один з одним. Ми допомагаємо один одному. Так, працюємо в групах, тому що одному складніше працювати, ніж в групах. А так вам цікавіше, так? Так, це цікавіше. Окрім того, в школі є постійний інтернет і спортивне обладнання. А ще тут планують зробити інклюзивні класи. В цю школу їдуть діти з 5 навколишніх сіл, а дехто із іншого району. Минулого року 547 тисяч було скеровано в кожну опорну школу. Це було 20 в області. Цього року ми скерували ще 19 шкіл, вже по 814 тисяч. Села Орява. Ну, я багато чув від своїх друзів, що тут цікаво, що тут більше дітей, завжди цікаве знайомство. Взагалі, ця школа співпрацює з іншими школами. Ну, тут більше можливостей, також багато учнів, нові знайомства. Ну, тут більше вчителів, у мене там було менше дітей, тільки 4 дитини, а тут 19. Для дітей з інших районів тут є не надто сучасний гуртожиток.
А от з районних сіл дітей довозять. В школи є 3 школярики. Один, правда, зараз на ремонті. Найдовша в горах відстань, яку долає школярик, 20 кілометрів. Стаю о 8 годині, я йду разом з братом, йду на зупинку. Там є старші діти зі мною чекають. І так, як моя сусідка зі мною чекає. Ми чекаємо, школярик приїжджає, і ми зразу їдемо до школи. Учням потрібно дуже рано встати, аби не пропустити автобус, а після уроків ще й чекати. Ну, у нас немає уроків, ми собі ходимо вільно. Ви чекаєте на що? На шкільний. А деколи ми можемо ходити на маршрутку. Діти розповідають, автобус частенько потрапляє у халепи. Ну, ми вже раз були, забуксували. Можна перевернути школярику, це всяке буває. Бували якісь, може, неполадки з автобусом? Бували. І не один раз. Я один раз, як йшов до школи пішки, то я побачив, що школярик начебто став десь там. В ньому були діти дофіга, всі почали виходити. Це коли автобус витягали. Тому що він, ну, сніг, дорога погано прочищена була, ми відправляли сюди автобус, відправляли машину, щоб витягати автобус. Тобто зимою дуже-дуже прикрі дороги тут. Дороги у районі настільки погані, що автобус надто повільно їде, буксує і частенько запізнюється. А до села Росохач, про яке ми розповідали на початку сюжету, і зовсім не доїжджає. Учням залишається ходити до сільської школи з маленькими і необладнаними класами. Хоча попри погані результати незалежного тестування, батьки задоволені і такою освітою дітей. Школа добра. А вчителі? Вчителі добрі. Нас влаштовує, що дитина ходить сюди. А навчальному закладі говорять, школа не заслуговує, щоб її закрили або ж понизили у ступені. А чого я маю підтримувати? Те, що батьки не хочуть. Я, наприклад, моя дитина вчилася 11 років тут в школі, я би не хотіла, щоб вона йшла десь в іншу якусь школу. Та все ж деякі батьки в селі вагаються. Можливо, б віддали дітей до опорної в Козюву, якби сюди пустили школярик і відремонтували дорогу. А так вибору нема. А от у селі Криниця вибір є. Опорна школа тут всього лиш за 3 кілометри по трасі, в селі більше. Тут і школярик, і хороший ремонт, і великі класи, а ще професійні вчителі. Однак своїх дітей батьки з Криниці вбільше чомусь не хочуть віддавати. Більше того, батьки підняли протест і перекрили трасу Львів-Дрогобич через рішення депутатів Криницьку школу визнати філією Більчанської опорної школи. Філії опорних шкіл – це колишні школи, в яких було понижено ступінь після створення опорної школи. Філії отримують фінансування, яке виділяється для опорної школи. Для Криницької школи створення філії не означало ані звільнення вчителів, ані змін для учнів. Однак батьків налякав новий статус – філія Більчанської школи. А більше в Криниці не люблять. Чому? Не хочу. А чому? Ми не хочемо. Хтось там штурхне в ударі, бо то є діти. І що я там піду розбиратися? Тут я в своїй школі знаю і скажу, от ваша там хлопчинка вдарив мою дитину, там йому зверніть увагу, йому щось скажіть. А там кого я людей не знаю, кому я буду щось робити. Та й в дітей свої сільські розбірки. Ну та на футболі, коли старші грають, то щось почали битися. Та й вони потім хотіли приїхати, знову битися всього. Та там почали не товаришувати. А якось на мирову не хотіли піти? Та що ще не планували. Зрештою, Криницька школа таки стала філією Більчанської, але ніяка реформа не може залагодити сільський конфлікт. Дехто з батьків своїх дітей не поведе до більше принципово. І навіть те, що на уроці географії діти грають у футбол, не так важливо.